Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про останні події в нашій області. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 200 людей прийшли вчора на віче на Майдан Незалежності в Хмельницькому висловити позиції щодо формули Штайнмайера. Про це розповів організатор віче, член громадської організації Хмельницького осередку справи громад Олександр Гереш. За його словами, основні вимоги людей – ні капітуляції України. За словами поліцейських, котрі охороняли громадський порядок, на Майдані зібралося не більше 100 осіб. На камеру поліцейські коментувати відмовилися, прізвищ не називали. Свою непокору владі буду висловлювати лише за допомогою мирних акцій, каже учасник віче Олександр Гаврилюк. У мене зараз, розумієте, таке відчуття, що ми можемо втратити Україну. Дії подалі – це мітинги, збирати людей, розумієте, мирні, звичайно, розумієте, щоб кров не пролилася. Наші подальші дії залежать від того, якою буде реакція влади на наші вимоги, каже учасниця віче Тетяна Юзупчук. Вимоги є чіткі – це недопущення формули Штайнмайера і недопущення того, що в ній анонсується, звичайно, ніякого особового статусу Донбасу, ніяких виборів на окупованій території, допоки наші війська не будуть контролювати кордон України і, звичайно, що ніякої народної міліції і всього того, що там описується. Всі люди, які тут зібралися, це є волонтери своєї душі, які розуміють, наскільки критична ситуація в нашій країні. І вони не будуть мовчати, вони вийшли сказати своє чітке «ні» капітуляції. У мене вимога людей до дій. Просто не до мовчанки, щоб люди не мовчали, люди, щоб вийшли і висловили свою думку. За словами Олександра Гереша, їхня громадська організація і надалі закликатиме людей до віче, аж поки влада їх не почує. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. В останній третій день фестивалю «Транслаторіум» на ранкову каву та спілкування з перекладачами завітали 30 гостей та відвідувачів. Про це розповіла кураторка програми фестивалю Юлія Дідоха. За її словами, і відвідувачі, і гості могли поставити перекладачам запитання. Спілкування і обмін досвідом проходили у неформальній обстановці за філіжанкою кави. Це вже, можна сказати, наша традиційна подія, яку ми влаштовуємо другий рік на нашому фестивалі. На цю подію ми запрошуємо відомих перекладачів, щоб поговорити з ними про їхню перекладацьку творчу діяльність. Це такий формат зовсім неформальної розмови, в такій комфортній обстановці, за кавою. І ось так от можна поговорити, слухачі, відвідувачі можуть поставити перекладачу або перекладачці якісь питання. Ганна Кирієнко приїхала на фестиваль з Києва. З англійської та французької мови на українську перекладає дитячу літературу, додає жінка. На фестивалі цей приїжджаю вже другий рік з Києва. Дізналася через Фейсбук, і оскільки це чи не єдина фахова така присвячена нашому перекладу подія, то звісно, що без вагання приїжджаю, і це нагода зустрітися з колегами з різних міст. А саме ця подія – це, по-перше, дуже тепла атмосфера і можливість почути, як працює перекладач, який більш досить. Чи є в нього ті самі виклики, що в мене, можливо, якесь заспокоєння для себе отримати, що я, наприклад, в нього так само відбувається, як в мене, значить, все добре. Можливо, навіть неформально якісь задати питання, які хвилюють. Ну і знову ж таки, головне – це спілкування з колегами, утворення якоїсь мережі, зв'язків і комунікації налагодження. За словами Ганни Кирієнко, у майбутньому вона б хотіла перекласти роман. І для цього обмінюється досвідом з колегами. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Чаювання з нотаріусом відбудеться сьогодні з 10 години ранку до 12 в торговельному центрі на Подільській і Хмельницькому, повідомила виконуюча обов'язки начальника сектору зв'язків з громадськістю Головного територіального управління юстиції Хмельницької області Олександра Карпунець. З її слів, такий формат спілкування громадян із нотаріусами запроваджують уперше. Спілкування за чаєм чи кавою безкоштовне. Подібний захід відбуватиметься вперше на теренах нашого краю. І що найголовніше, ми запровадили саме такий формат спілкування для того, аби кожен бажаючий зміг отримати безкоштовну консультацію, поспілкуватися безпосередньо з представниками нотаріальної спільноти нашої області і безпосередньо випити чашечку кави, чаю і вирішити ті питання, які сьогодні наразі турбують наших хмельничан та гостей нашого міста.
Четверо дітей народилося за ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага немовляти 4 кілограми, найменша – 3 кілограми 150 грамів. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми на цьому з вами прощаємося. І я наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час у мережі YouTube, а всі наші матеріали – на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. Зустрінемось!